Фармадол. Таблетки від головного болю. Північна Корея – голод та диктатура. Південна – рай з кей-поп та демократією. Приблизно таке уявлення у більшості людей. Однак реальність дещо цікавіша. Якою ціною Південна Корея стала тим самим раєм? Про Пака Чон Хі, реформатора та диктатора, сьогоднішній урок історії. У 1953 році завершилась Корейська війна. Виникло дві країни – Північна Корея, яка була під контролем СРСР, та Південна Корея, яка орієнтувалась на США. У 1950-х роках керівником Південної Кореї був Лі Сіньман. Він був активним борцем за незалежність країни, а також створив авторитарний режим і був надзвичайно корумпованим. Звісно, за це проти нього було організовано державний переворот, і у 1960 році до влади прийшли демократичні сили. Однак була проблема. Ці демократи виявились ще більш корумпованими. Люди залишались бідними, на додачу ще й ворожий комуністичний режим на півночі. Люди хотіли стабільності та сильної руки. І в таких умовах на політичну арену виходить він – Пак Чон Хі. Нащадок збіднілих аристократів, учитель за освітою, учасник Корейської війни, під час якої отримав звання генерала. Він прийшов до влади у 1961 році в результаті військового перевороту. Пак дійсно зміг покращити економіку Південної Кореї. Країна активно брала кредити у Сполучених Штатів Америки та Японії, і гроші направлялись у розвиток експортно-орієнтованої промисловості. Саме в цей час активно збільшуються заводи-гіганти з виробництва електроніки, про які всі ми добре знаємо. Також завдяки розвитку в Кореї покращилось життя, зменшилась дитяча смертність. Країна змінювалась, а з нею і її правитель Пак Чон Хі. Пробувши при владі протягом двох термінів, на третій термін йому балотуватись було заборонено. Але він дуже хотів. Саме тому він, як вже типовий диктатор, змінив конституцію і отримав можливість обиратись на третій термін. Як ми бачимо, це така класична диктаторська дія, достатньо навіть порівняти з Росією чи Білоруссю. Але і це ще не все. Правитель постійно розширював свої повноваження. Він створив так звані революційні суди, які карали корупціонерів, а також звичайних цивільних людей, які просто критикували режим Пака Чон Хі. На додачу було створено спеціальний орган ЦРУ, щось на кшталт радянського НКВС. Свобода людей обмежувалась все більше і більше. Зрештою, населення почало виходити на протести. І от під час цих масових заворушень 26 жовтня 1979 року в будівлі Південно-Корейського ЦРУ відбувається засідання. Під час цього засідання Пак Чон Хі критикував ЦРУ за те, що цей орган не придушив протести. І особливо багато критики було на адресу керівника ЦРУ, а також друга Пак Чон Хі. Його звали Кім Дже Ю. Кім Дже Ю виходить з кімнати, а повертається уже з пістолетом. Та вбиває президента, який був при владі 18 років. Правління Пака Чон Хі дозволяє зробити нам висновок, що диктатори рано чи пізно, але втрачають владу. Або ж в результаті державного перевороту, або ж в результаті вбивства. І інколи буває, що вбивцями є їхні найближчі друзі. Як було з Паком Чон Хі.